Мене звати Юрко Вовкогон, я є менеджером YMCA Львів. Також я є ветераном російсько-української війни. До війни я навчався на політології і працював як координатор культурних проєктів. Насамперед фестивалів сучасного мистецтва і джазових та рокових фестивалів. Перше слово – це не конфлікт, а гібридна війна. Ми маємо тут поєднання як збройних дій, так і дуже сильної пропаганди, так і політичного тиску, так і економічного тиску, так і дипломатичного тиску. Це друге слово – це є імперія. Це війна колишньої імперії за відновлення своїх втрачених територій. З українського боку це є війна колишньої колонії за свою незалежність, за свою гідність. З російського боку це є війна за відродження великої території в межах Російської імперії і в межах Радянського Союзу. Це є не тільки конфлікт в Україні. Це є, зараз відбувається, по суті, по периметру, по кордонах Радянського Союзу, до яких Росія хоче повернутися. Зараз те саме відбувається в Придністров'ї, те саме відбувається в Грузії. Є російський слід у Нагірному Карабасі у війні Вірменії і Азербайджану. Росія так само зараз підтримує диктатора Лукашенка в Білорусі проти революції. Слово «імперія» дозволяє зрозуміти, що ця ситуація не унікальна. Імперія або розширює свої території, або розпадається, коли починає втрачати території. Тому слово «імперія» тут ключове. І третє слово, яке пояснює для мене те, що відбувається в нас, це ідентичність. Мало би бути слово «ресурси», тому що будь-яка війна ведеться за ресурси. Але мені тут пасує більше слово «ідентичність», тому що у третьому тисячолітті найважливішим ресурсом є людина. І саме для імперії важливо перепрошити людей, поміняти їм свідомість, щоб вони вмирали за цю імперію і працювали для цієї імперії. От зараз на Донбасі, в Україні, з боку терористів, яких підтримує Росія, воюють як сибірські народи, так і народи Кавказу, які входять в Російську імперію, так і в критичній ситуації на територію України заходять російські війська без розпізнавальних військових знаків. З нашого боку це є війна колишніх рабів за свою гідність. Після війни я потрапив на проект арт-терапії для ветеранів АТО, яке організовували YMCA Львів. Один мій побратим, перед тим, як піти на війну, пообіцяв своїй доньці, що коли він повернеться, він зробить їй велику-велику ляльку дерев'яну для вуличних вистав. І я захотів допомогти моєму товаришу зробити цю гарну дитячу мрію. Він сам історик. І я так потрапив у проект, який робила YMCA. Оскільки перед війною я був координатором джазових фестивалів, фестивалів сучасного мистецтва і фолк-рокових фестивалів, я подумав, що мій досвід у культурному менеджменті буде корисним для організації. І для мене важливо зараз в Україні є дати шанс нашій молоді стати спільною із молоддю всього світу. Наша перемога ґрунтується у зміні мислення. Перемога, тому що зараз наша війна
ведеться за те, щоб в Україні виникло нове покоління вільних, розумних людей, які будуть мислити разом з цілим світом, а не будуть прив'язані до колишньої імперії, яка загниває. Тому я бачу свою участь у ВМС як продовження моєї справи, яку я робив до війни, яку я робив на війні, яку я буду робити далі. Я думаю, що зараз найбільше потрібно для української молоді – це курси по факт-чекінгу, це по критичному мисленню, адже зараз в цій війні дуже важливою є роль інформації і є роль пропаганди. Тому найважливіше, що потрібно нашу молодь, вчити критично сприймати інформацію. Друга річ, яка дуже потрібна, це є знання англійської мови. Щоб українська молодь вільно спілкувалася із молоддю всього світу і була інтегрована у світові процеси, а не сприймала світову культуру через російську культуру. Тому що це нас тягне назад до колишньої імперії. І третє, напевне, що найважливіше – це підтримувати мистецькі проекти. Тому що через мистецтво люди ставлять собі складні питання і шукають складні відповіді. Мистецтво стимулює думати, а правда на нашому боці. Після розвалу Радянського Союзу в Україні був великий арсенал ядерної зброї. Україна повністю віддала свою ядерну зброю в обмін на гарантії провідних країн світу в тому, що її кордони будуть непорушними. Зрозумійте правильно, я не пропоную зараз розпочинати світову війну задля того, щоб дотримати обіцянки перед якоюсь там невідомою країною третього світу. Я цього не вимагаю. Я хочу просити, думати, розбиратися в тому, що відбувається, і не допомагати агресору. Тому що для того, щоб зло не повторилося, потрібно просто не допомагати і не вибачати, і не забувати того, хто зробив зло. Зараз ми бачимо, більше ні одна країна не віддасть атомної зброї, тому що розуміє, що гарантії не будуть дотримані. Зараз ми бачимо, що знов після Другої світової війни можна міняти кордони європейських країн. І це є найбільшою небезпекою. Ми вже є в цій небезпеці. Це небезпека для вас. А з нашого боку, що я можу просити? Я можу просити хіба що допомагати в розвитку нашому молодому поколінню, допомагати у навчальних програмах, ну і приймати наших поранених, приймати наших біженців, тільки дітей і жінок, якщо це буде потрібно. Більше мені ніякої допомоги не потрібно. Решта ми зробимо самі.